До нашого ефіру долучається Дмитро Снігирьов, військовий експерт. Поговоримо про перебіг подій на фронті і про перспективи, які відкриває перед нашими військовими постачання танків. Пане Дмитрі, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Вітаю, героям слава! Пане Дмитрі, ну от як ми бачимо, сюжети вже говорять про наступний Рамштайн, про наступне засідання, про те, що там, ймовірно, піде мова про літаки, але, як сказав один з експертів іноземних, що міністри оборони західних країн будуть дивитися, як ми впораємося з танками. А коли ми отримаємо ці танки, тому що от засідання вже буде Рамштайна через 2 тижні, коли ж вони будуть дивитися? Давайте по літакам. Спростуємо знов чергову зраду. Мовиться про те, що глава МЗС Нідерландів Вопхе Хукстра минулого тижня заявив про те, що у Нідерландів, я роблю наголос, немає табу на обговорення запиту про постачання Україні F-16. І додає, якби такий запит надійшов від військового керівництва України. Більше того, уряд Словаччини заявив про можливість передачі нашій країні радянських Мі-29. Єдине уточнення, вони модифіковані під системи НАТО, тобто протирадіолокаційні ракети та все інше. Що стосується танків, варто робити наголос на тому, що буде так зване револьверне постачання танків. Тобто не вся кількість, а це 80-100 танків, прибудуть в один день. Наразі існує так звана танкова коаліція. Це декілька держав, які дали згоду на передачу своєї бронетехніки. Першу бронетехніку, а саме «Леопард 2А4», ми побачимо вже через декілька тижнів. Це польські наші побратими передадуть відповідну кількість цієї бронетехніки. Потім очікується постачання Challenger 2 виробництво Великої Британії. І відповідно далі вже і Іспанія, і Фінляндія та інші країни заявили про передачу Україні бронетехніки. Тому давайте говорити про те, що найближчим часом, тобто протягом місяця, ми побачимо, власне, не тільки танки, але й головне – БМП і БТР. Чому уповільнений характер передачі танків? Потрібно в області більше того, територія анексованого Криму, включно з Джанкоєм, а це аеродром, який використовується російською окупаційною армією для нанесення ракетно-бомбових ударів по позиціях Збройних сил України на території Запорізької та Херсонських областей. Я вже не говорю про те, що Херсонська область, мовиться про окуповані райони, так зване лівобережжя, будуть знаходитися під щільним і тотальним вогневим контролем Збройних сил України. Це вогнева пастка, яка створить передумови для успішного характеру деокупації цієї території. Пане Дмитре, а яка буде доля всієї цієї техніки після нашої перемоги? Вона залишиться у Збройних силах України, чи нам доведеться її повертати? Декілька варіантів. Відповідна частина залишається, бо передана на безоплатній основі, а іншу частину ми відповідно будемо виплачувати протягом 10 років. Щоб було розуміло, наприклад, Російська Федерація, як правонаступниця СРСР, розрахувалася за ленд-ліз лише в 2006 році. Мовиться про ленд-ліз, наданий Сполученими Штатами під час Другої світової війни. Але сам факт того, що військова техніка країн НАТО залишиться на озброєнні ЗСУ, яскраве свідчення того, що відбувається поетапне переформатування Збройних сил України до стандартів НАТО. І це досить показово. Пане Дмитре, сьогодні вночі в Ірані були атаковані військові бази. Які це матимуть, які наслідки це матиме для Ірану, для Росії і для нас? Для нас, відповідно, це зниження поставок безпілотних літальних апаратів з території цієї країни для потреб країни-окупанта. Варто згадати, що це не перший удар по підприємствах з виробництва безпілотних літальних апаратів. Півроку тому армія Ізраїля завдала ракетно-бомбових ударів по заводах з виробництва безпілотних літальних апаратів, які були розташовані на території Сирії. Вони знаходилися під контролем проіранського групування «Хезболла».
На цих підприємствах, до речі, працювали російські спеціалісти. Відповідно, що нанесення чергового удару по заводах з виробництва безпілотних літальних апаратів, причому не тільки цього заводу, але й заводу з виробництва моторних масел, значно знижує можливості російських окупаційних військ щодо отримання іранських шахедів 131-136. І відповідно рівень повітряних загроз на території України з використанням дронів камікадзе буде значно нижчий. Можемо подякувати невідомій стороні, яка внесла свій вклад в обороноздатність і загальну перемогу української зброї. Пане Дмитре, останнім часом все більше з'являється інформації від наших військових і від аналітиків з-за кордону про те, що Росія готується до нового наступу, який може статися або от у лютому, або в березні. Наскільки це може відповідати дійсності? Так, давайте проаналізуємо. Власне, аналітики так званого Інституту вивчення війни повідомляють про те, що можливі наступальні місяці, можливий наступ найближчі місяці. Натомість те, що відбувається на лінії фронту, свідчить про те, що Російська Федерація перейшла до ескалації військової напруги. Причому на всій ділянці фронту, включно з Луганським, Донецьким і Запорізьким напрямком. Примітно є те, що використовується вже не ПВК «Вагнер», а елітні частини Збройних сил Російської Федерації. Так, наприклад, Вугледарський напрямок – це 155-40 бригади морської піхоти, це еліта Збройних сил Російської Федерації. Луганський напрямок – мовиться про бої в районі Креміна, це 76-та дивізія повітряно-десантних військ міста постійної дислокації Псков, яка вважається однією найбільш боєздатних, плюс 144-та мотострілецька дивізія, яка теж вважається елітною. Якщо брати до уваги Запорізький напрямок, то наразі там відбувається передислокація і накопичення особового складу військ країни-окупанта. Те саме, власне, за повідомленням Генштабу Збройних сил України, а саме передислокація особового складу відбувається на окупованих територіях Херсонської області. Тобто все це дає підстав вважати, що Російська Федерація, по-перше, змінила тактику військового протистояння, мовиться про використання флангових охоплень позицій Збройних сил України і, відповідно, використання елітних частин своєї армії, своєї країни. Пане Дмитре, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Дмитро Сігірьов, військовий експерт.